За словами членів виборчкомів, громадяни голосували активно, з гарним настроєм та впевненістю в тому, що їхні голоси мають значення. У центрі міста біля виборчих дільниць черги збирались ще до 8 години ранку. За ходом голосування стежила наша знімальна група. Коли ця виборча дільниця відкривалася о 8 годині ранку, під дверима стояли черги, переважно пенсіонери. Вдень наплив людей не вщухає. Всередині з бюлетенями в руках побачиш переважно сім'ї та молодь. Найактивнішими виборцями залишаються пенсіонери. Літні люди приходять зранку, бо спеку важко переносять. Та черги одразу зникають. Члени комісії працюють оперативно. Віддати свій громадянський обов'язок люди приходять цілими сім'ями. У значущості своїх голосів не сумніваються. Я прихожу на вибори завжди, тому що вважаю, що від моєго голосу, рівно як від голосів всіх голосуючих, дійсно щось залежить. Я чітко определився з кандидатом, який мені близок, і обов'язково прийшов проголосував. Вибори – громадянський долг. Кожен чоловік обов'язаний прийти і проголосувати, зробити свій громадянський вибір. З цього настроєння ви прийшов. На кожній дільниці більше десятка членів комісії, разом з ними спостерігачі. Ті, хто не в змозі прийти особисто, голосують вдома. Кількість голосів ретельно підраховують. На дільниці, що у 21-й міській школі, кожного сотого виборця вітають як ювілейного. У нас був сотий избиратель, мы его поздравляли с этим. Оптимистически настроены на то, что данные выборы все-таки изменят ситуацию в стране лучшим образом, поэтому вот с оптимизмом это чувствуется на самом деле. Тетяна Васильівна кілька виборів поспіль працює головою комісії. Каже, інколи виникають проблеми з громадянами, яким нещодавно виповнилося 18 років. Їх не завжди вносять у списки. У цілому ж все працює як годинник. Жінка стверджує, що в роботі в комісії важлива злагодженість. Для мене важливо приносити, може бути, пользу якусь. Да? Я розумію, що це важливо для держави. Мені подобається, що команда у мене дуже хороша, молоді хлопці і в возрасті люди. Всі працюють, всі дружні, всі доброжелательні, все добре. По всіх дільницях регулярно рапортують статистику явки виборців. Заключне повідомлення о 8 вечора. Для людей вибори президента на цьому закінчаться, а у членів комісії попереду буде не менш важливий процес – підрахунок бюлетенів. Артем Куля, Денис Єлісаванко, новини 11 каналу.